Доброго вечора, друзі! А сьогодні ми поговоримо трошечки про наше вторинне виробництво, а саме, що ми робимо з батарейками, які вже вийшли з ладу і не можуть бути використані в Теслі. Ми їх трошечки перероблюємо, а точніше розбираємо. Тут зібрано зараз все те, що ми виробляємо із батарей Тесла. Більш детально зараз вам розкаже Славік. Доброго дня, Славік! Доброго дня! Розкажи, будь ласка, що у нас тут представлено? Що ми з цим робимо? Імпровізовано зібрали колекцію тих речей, де є елементи Тесла. Тобто тут в кожній штучці, в кожному виробі є акумулятори, ті, які використовує компанія Тесла. Тут у нас присутні акумулятори з Y, з трійки, з S, з X, і нові, і старі. Ми вам зараз все по чуть-чуть розкажемо. Щоб ви розуміли, виглядає акумулятор від трійки Вайки от таким чином. Це просто пальчикова батарейка 21700. Ми з цих пальчикових батарейок, до речі, вона має 5000 мАч, одна батареєчка, так, щоб було зрозуміло. А батареєчка від пледа та від старої Ески виглядає таким чином. Хоч вона, в принципі, візуально така сама, як батарейка, яка була в старій Есці, але вона має трошки інший об'єм. В старій Есці максимально було 3200 мАч, максимально. Візьмемо середину, 3000 мАч, а в пледовській батарейці вже тут 3500 мАч. Яким чином в такий самий об'єм влізло трошки більше електроенергії, я вам скажу. Вони змінили хімію. Тож в пледі вже трошки інша хімія. Єдине, що тут немає, це батарейки з кібертрака або Y. Там вже батарейка трошки іншого об'єму, там 4680. Але я думаю, що в майбутньому ми її також розберемо і вам покажемо. Почнемо давай з того, що ми з цих батарейок виробляємо. Ми маємо ось модуль, да? Ми його розбираємо на отакі або отакі батареєчки. Це модуль, до речі, з пледа. Модуль з Model S. Отакі батарейки. 18650 з пледа, з старої Ески, так виглядає. З пледа їх 5 штучок, вони отак виглядають. Тих або 14, або 16 штук в одній батареї. Цих 5. Далі так виглядає Вайка або трійка. Тут так, щоб було наглядно видно, тут цілий модуль. Тобто ціла батарейка з 4 модулями. 2 маленьких і 2 більших. Що ми робимо, якщо ми розбираємо таку батареєчку? Маємо таку батарейку, тут орієнтовно плюс-мінус 400-вольтова система. Кожний отакий елемент має в середньому 100 вольт. Він має 80-100 вольт. Тобто ми з цих 100 вольт можемо зробити як 24 вольта, як 48 вольт, 56 і кратно брікам ми можемо зробити будь-який вольтаж. Тобто тут от на стенді у нас є кусочок трієчної батарейки. Це 24 вольта перероблено. Воно зроблено з такою метою, щоб утилізувати отаку от проблемну штуку, якщо в людини сталася біда, а вони бувають по різним причинам. І ми можемо вибрати кусочок нашого модуля, ми його відрізаємо, адаптуємо, перевіряємо, тестимо і робимо з нього елемент для безперебійного живлення. Ставимо БМС-плату, яка керує цим модулем. Ось вона тут стоїть, можете побачити. І можете побачити модуль, якого розміру тут і якого розміру він тут. Тобто він в 3 рази менший. Виглядає цей модульок отак. Скажи, будь ласка, скільки тут кіловат в ньому? Тут 6 кВт. Ми розробили корпус, бачите, цей модуль в 6 кВт. Він трошечки меншого розміру, ніж наша коробка. Наш корпус, він розроблений під модуля як 6 кВт, так і 8, так я розумію? Так. 8 кВт, він трошки довший, 6 кВт менший. І я хочу звернути увагу, це наш виставковий екземпляр. Тут видно синій скотч. Його насправді немає, там залита компаундом спеціальним пластина і вона дуже схожа на заводську частину. Тому ми стараємося зробити таким чином, щоб те, що зробив завод, мінімалізувати втручання і зробити майже заводський екземпляр. Тобто з стрійки це виходить отаким чином, з ески це виходить просто цілий модуль, отакий от брік. Або 2, або 3, або 5. Або... Да, він вставляється просто в коробку так само і чіпляється туди захист, БМС-плата. Ми маємо готовий продукт.
Тобто це нова упаковка, але всередині батарея, яка має пробіг. Тут ми можемо теж побачити, у нас є отакий от окремий елемент. Це теж батарейка трієчна, залізофосфатна, на абсолютно іншій хімії. І вона теж має таку саму архітектуру. Вона теж відрізана, змонтована безпека, змонтована плата, яка буде поєднувати з... Он кришечка від неї стоїть. Тобто це також готове рішення, яке використовується для домашнього, ну або для квартири, або для дому, або ще щось. Тобто, якщо якийсь блекаут, виключається світло, не дай Бог, то ви можете використати оцей модуль для того, щоб у вас було світло, наприклад, ну, як мінімум годин 12, а то і більше. Взагалі, ситуація в тім, яку б ви батарейку взяли, потрібно прорахувати, скільки ви витрачаєте кіловат за годину, для того, щоб ми вам дали правильний модуль. Тому що цей модуль може бути як від 5 кВт, так і 500 кВт. Тому що, от, наприклад, тут висить батарейка 100, але їх може бути і 5 штук. Якщо вам для виробництва якогось потрібно 500 кВт, то ми можемо вам скласти і 500. Це ми зробили для власного використання. Тут висить 50 кВт дея, яка, в принципі, наші потреби більш-менш задовольняє. Надалі на весну ми собі поставимо ще сонце на кришу, ну тобто сонячні модулі, які будуть заряджати цю батарею. І я сподіваюся, що ми взагалі не будемо користуватися електрикою по 10 гривень для виробництва на сьогоднішній день, бо це досить дорого. Я вже якось розказував, що ми витрачаємо як мінімум 100 тисяч гривень в місяць, а це дуже багато, ну прям дуже. Але бувають і холодні такі місяці, де ми можемо витратити 150 тисяч гривень за місяць. Ми маємо, звичайно, генератор на 55 кВт, але краще мати сонце, вітряк і бути енергонезалежним, і не використовувати ці кабальні тарифи від компанії ДТЕК, а бути просто енергонезалежним. На рахунок цієї батарейки, скільки тут кіловат ми маємо? 8 кВт батарея, вона залізофосфатна, це літій-іон, це залізофосфат. Це різні властивості, різна хімія і різна ємність. Тобто ми можемо бачити, що на отакій великій відстані всього лише 8 кВт. А отут у нас 7 кВт. Це продукт, який має мінімалізоване втручання людини до заводського виготовлення. Тобто завод виготовив, ми його протестили, відрізали і під'єднали безпеку, БМС-плату, помістили це все в корпус. Я вам покажу, що таке відрізали. Тут ідуть от такі частини, тобто такий модульок. От їх тут 16 штук, якщо я не помиляюсь. От модульок, їх 16 штук. Її можна перерізати так, можна перерізати так. Головне не пошкодити цю ситуацію. Ця батарейка, вона скручена з 4 частин безпосередньо заводом. Чому? Тому що залізофосфат має властивість розширюватись і звужуватись. Для того, щоб цього не відбувалося, вони її скрутили, і вона не розширюється і не звужується, вона стоїть вкопана, як вона є. Тому ми намагаємося максимально не втручатися в завод, бажано робити цілими модулями, але якщо ти вже відрізав якийсь кусочок, то і знову скомпонувати і зв'язати, щоб вона не було в неї цієї гри туди-сюди. Почнемо, мабуть, з найменшого, що ми виробляємо, це павербанк. Хлопці, може вам допомогти батарейками, якщо треба, камери посідали, ні? Отже, давайте почнемо з найменшого, що може бути. Це отакий павербанк з батарейками 21700. Всередині вони отак одіти в такий презервативчик, так? Для того, щоб, не дай Бог, не закоротило, щось не взірвалось, нічого з нею не сталося. Тобто вона не голенька там, а така в термоусадочці. Скільки тут міліампер годин в цьому павербанку? 40 тисяч мАч. 40 тисяч мАч. І скільки тобі його вистачає? Наскільки? Та й вистачає на 3 зарядки телефона, бо більше, в залежності від того. На 3 зарядки? Ти що 3 зарядки? Що Я таке не 3 зарядки? заряджаю Ну, ти не кажи телефон, бо дурниць. в мене є 10 зарядок може бути телефона. 10, мабуть, ні. А скільки? Ні, якщо бути чесним, 5 зарядок. 5, бо втрати йдуть. Йдуть втрати, перетворення енергії, Ну, та шнурок якщо може тут бути покласти, чи через коротший, шнурок? довший. Ну, просто ми можемо просто покласти телефон і заряджати його бездротово. От тут є така бездротова зарядочка, положили собі, воно собі лежить, заряджається. До речі, як в Теслі. 40 тисяч мАч
в тебе якийсь странний телефон, тому що ти заряджаєш тільки 5 телефонів, я можу 10. Коротше, купуйте та пробуйте, скільки телефонів у вас зарядиться. Але ж ви можете використовувати його не тільки для телефону. Купуєте в нас павербанк, кабельки до роутера і підключаєте свій роутер до цього павербанка, ви енергонезалежні, у вас завжди є інтернет. Звичайно, якщо у вас оптоволокно. Тому що якщо ні, то найменший 8 батарейок тут. Вони є різного варіанту. Тут може бути від 8 батарейок, може бути 6 батарейок, може бути 30 батарейок. Тобто Да, тут може бути сам трудніше. форм-фактор цього павербанка, він є різний, і в нас є просто різні павербанки під різні задачі. Як сюди потрапила така батарейка, яка запакована в такому монолітному корпусі? Тобто її достати звідси можна різними методами. Є спеціалісти, які беруть долото, зубило, молоток і починають кувати. Ми пішли трошки далі. І потім починають стріляти. Дуже гарно стріляють. Вони Як- стріляють як патрони. Отака батарейка, це як FPV-дрон. Можна її взірвати. І ми пробували їх взривати, бо для чого це нам потрібно? Для того, щоб ми розуміли всю відповідальність, всю небезпеку цих елементів. Правильний підхід до того, щоб з такого монолітного блоку отримати отакий продукт. Бо це можна сміливо назвати продуктом, бо потрібно використовувати правильний підхід, спеціальні технології для того, щоб розчинити оце все правильно і не наробити біди. Бо можна розчинити його по-іншому, можна розламати фізично. Тоді, навіть якщо ми візьмемо акумулятор і на ньому буде невеличка вм'ятина, ця структура цього акумулятора зроблена так, що маленьке пошкодження вже впливає на роботу самого акумулятора, на стабільність цього акумулятора, і не бажано його взагалі використовувати. Він має йти під утилізацію. Тобто це теж важливо. Коротше кажучи, яким чином розчинити, вже даю підказку, розчинити даний модуль, щоб не пошкодити батарейки і щоб вони в майбутньому могли бути вторсировиною для наших павербанків та для живлення для ребів, FPV-дронів, до речі, різної конфігурації. Бачите, воно трошечки тут пузатеньке, тут у нас БМС-очка стоїть. Ця ситуація у нас для ребів, також різних. Ми можемо зробити любого розміру з любими параметрами. Якщо треба, наприклад, для дрона максимально йдуть отакий форм-фактор, а для ребів може бути такий, який хочеш, і ми все це виробляємо. Правильно? Да. І це все ми виробляємо вже коли отримуємо такий елемент. Оцей елемент можна назвати конструктор Лего. Тобто ми маємо елемент, який має 3,6-3,7 вольта, середнє його значення. І кратно цьому множимо на 2, множимо на 3, множимо на 20. Ми можемо отримати будь-який продукт, будь-який вольтаж. Вони всі проходять тест, вони проходять заряд-розряд і тоді йдуть в виробництво на щось інше. Щось інше – це може бути станція, яка йде на фронт. В нас є от така штука, яка має 2 кВт, і вона досить надійна, можна її закинути на плече, можна її взяти на природу з собою, від'єднати шнурок і використовувати. Виглядає не зовсім як екофло, але ж ми це виробляємо для нашої армії, для наших захисників, тому для них екофло якби не потрібне. Ця станція 600 Вт видає, ємність 2 кВт, і для хлопців її вистачає з головою. Ви можете її десь вдарити, стукнути. Тут є захисна така штучка пластикова, яка не дасть її пошкодити або пробити. Всередині ще є захист, ще вона Адаптована для зарядки генератором. Це дуже важливо, тому що якщо екофло купили, доправили їх туди, генератор має іншу синусоїду, не пряму, а трошки. втикнули генератор в екофло і воно згоріло. Тобто і потім потрібно його вертати назад і так далі. Тому ми пішли далі і адаптували цей пристрій для потреб армії і для потреб в такому екстремальному варіанті, що можна його зарядити від будь-від чого. Чи це буде генератор, чи це буде якийсь інвертор, чи це буде ще щось. Вона не боїться нічого. Тобто вона заряджається, працює і віддає свої чесні 600 Вт. Потім ми пішли далі, ми виробили трошки більшу станцію. Тут вона має 3 кВт. 3,5, якщо я не помиляюсь. 3,5 кВт, вона основана на таких елементах. Вона вже видає 2 кВт.
Тобто в неї можна втикнути набагато більш потужніший пристрій. Тобто можете втикнути чайник, холодильник або ще якісь пристрої домашні. В принципі, можна і використовувати як переносну домашню станцію, коли у вас зникло світло. До речі, досить довго вона буде все це тримати, тому що 3,5 кВт – це досить немало. І 2 кВт вона видає, а холодильник максимум 600 Вт бере, якщо я не помиляюсь. І то це якийсь такий старенький холодильник бере 600 Вт, а нові вже і по 300 беруть. А якщо комусь треба, можете в нас замовити такі станції, і ми вам залюбки їх продамо. Але ми пішли іще далі. І ми почали виробляти домашні станції. До речі, ми не показали. Далі ми пішли. Ми пішли не далі, ми пішли трошки ближче. У нас ще є такий чемоданчик. Якщо ви звикли Більш естетичний. з 80-х, як я, або з 90-х ходити в школу з чемоданом, тож ми також можемо вам запропонувати такий чемоданчик, який, в принципі, має 2,2 кВт, видає приблизно, я міряв, 800 Вт, начебто, до кіловата навіть бере. Холодильник також їм можна запустити, і він буде працювати. Але навіщо нам запускати тільки холодильник, коли ми можемо запустити, в принципі, весь будинок або всю квартиру, і навіть на тому не економлячи? Як це зробити? Для цього у нас є таке своєрідне рішення. Тут ще у нас посередині стоїть блочок керування з виключателями. Виглядає воно досить естетично, візуально, тому що це лакований такий боксик, де написаний наш логотипчик. Щоб ви розуміли, якщо щось вибухне або станеться, то хто вам поставив даний повербанк? Ми, воно не вибухне. Тому що ми даємо на це гарантію. І ми його налаштовуємо таким чином, щоб цього ніколи не трапилось. Стоїть такий інвертор DEA або на 5 кВт, або на 6 кВт, або на 8, або на 12. Все це маємо в наявності і можете ви у нас це придбати. Також ми використовуємо інвертори Victron, які мають 3 кВт та 5 кВт, але вони трошечки надійніші, ніж DEA, і краще було б, звичайно, ставити їх. Але для домашніх потреб, я вам скажу, ідеї ці буде з головою. Якщо ви використовуєте якісь у вас там такі потреби незвичайні, то краще використовувати Victron, бо він досить надійний. Він надійніший, надійніше, ніж цей інвертор, ми не зустрічали. Це професійна техніка, яку ми купуємо безпосередньо в Голландії. 12 кВт – добре, але ж може бути і 20 кВт. Але ж може бути 25, 30 і 50. Зараз ви бачите 50 кВт станцію, бо ми ж не можемо тут вам розкласти всі інвертора, які у нас є. Навіщо вам це потрібно? Тож, ви можете придбати. У нас таке рішення. Від 5 до 12 кВт у нас влазить в таку стоєчку, а далі ви можете купувати і більше. Ви можете купувати у нас і 20 кВт, ви можете купувати і 30, і 40, і в принципі цілу батарейку. 100 кВт. Є батарейка 82 кВт трієчна. Ми можемо під'єднати вам її до інвертора. Наші працівники самі надрукували плату, самі розробили програмне забезпечення, і воно все працює і з сонячними панелями, і з батарейкою, і з DEA. Я звертаюсь до хлопців, які ставлять сонячні панелі. Якщо вам потрібні великі об'єми зберігання електроенергії, тож звертайтесь до нас, ми вже все це вирішили. Вам просто потрібно звернутися і сказати, продайте нам, будь ласка, стільки-то кіловат. Ми вам продамо 100, 200, 300 або 500 кВт. Це для нас вже не проблема. Ми пішли схожим шляхом. Тобто спочатку ми порізали модуль, зробили маленький павербанк такий на 8 кВт, на 5 кВт. А потім ми пішли далі, подумали, а чому не зробити більший, 100 кВт чи 80 кВт, який не буде мати людського втручання. Тобто ми маємо батарею, яка з заводом запакована, яка безпечна, яка знята з машини, яка має мінімум втручання. Подивимося на батарейку, ми теж можемо побачити BMB-плати, це плати керування, 1, 2, 3, 4. Тут зверху ще є пентхаус, де розташований блок, який керує цим всім. Тут BMS-плата стоїть, тут стоїть чарджер. Ми це все не вскриваємо, воно все запаковане, все заводське, прибивається на стінку, чіпляються наші мізки, ті, які ми розробили, наші спеціалісти. І ми при мінімумі втручання маємо такий великий павербанк. Тобто це економить бюджет, тому що якщо на заводі придбати отаку батарейку, це буде коштувати в 5 разів дорожче.
В нас воно коштує дешевше, і тому прекрасна ідея, яка так виникла, і ми її втілили в життя. Тобто ми отримали пристрій, який накопичує електричну енергію, він стоїть в автомобілі, і повірте, ці автомобілі дійсно безпечні. Тобто десь є хайп, хтось ловить якийсь на там взірвалась Тесла і так далі. Але коли ви проаналізуєте, насправді це абсолютно безпечний автомобіль. Є багато різних варіантів. Там зірвалась Тесла, це поодинокі випадки. Так. Ви порахуйте, скільки згоріло ДВС за цей час, коли взірвалась одна Тесла. Тому що ми бачимо? Тобто це безпечно і це безпечно. Тому що сюди мінімум втручання. Тобто тут є своя група безпеки, свої контактори, своя герметизація заводська, ту, яку придумали інженери. Вони там працюють, думають, а ми це все беремо, використовуємо, додаємо свою інженерію і отримуємо такий цікавий винахід і пристрій, який є безпечним. Тому що там нема втручання людського. Чому нема втручання? Тому що, оскільки в нас є розборка, у нас є проводи, які безпосередньо від Тесли підключаються до батарей. Там у нас є оригінальні роз'ємчики, ми сюди підключаємо оригінальні тесловські провода, і цими проводами під'єднуємося безпосередньо до інвертора. І тому все, що там запаковано, воно там і лишається. І ми навіть можемо зробити охолодження або підігрів цієї батареї, якщо вона у вас стоїть на вулиці. Якщо стоїть на вулиці, ви дуже багато з неї хочете отримати, їй потрібно буде трошечки охолодження. Ну, в принципі, охолодження може взагалі не потрібно, бо ви все одно з неї стільки не викачите, як може викачати мотори Тесли. Тому що мотори Тесли жруть її прям як пірожок, можна сказати. Якщо ви будете використовувати для домашніх потреб або для потреб, от як використовуємо ми, ніяке охолодження там не потрібно. Але якщо у вас ця батарейка буде знаходитись на вулиці, то бажано, щоб був підігрів. І ми також вирішили цю проблему. Ми підключаємо насоси, помпи тесловські до цієї батарейки, і вони качають антифриз. Так само ми включаємо туди тени, які підігрівають цей антифриз, який бігає по батарейці. Ну, бажано оригінальний. Оскільки ми вже 10 років займаємося ремонтами Тесли, то ми знаємо, як правильно це налаштувати, як правильно це зробити, для того, щоб воно працювало і задовольняло всі ваші потреби в електриці. Це ми даємо відповідь тим цікавим людям, які розказують, що Тесла не екологічний автомобіль, і куди дівати батарейки, що з ними робити і так далі. До речі, да, як їх утилізувати. Дуже розширена відповідь вийшла. Ті песимісти, які не вірять в Теслу, не вірять в електромобілі, можуть прийти до нас, ознайомитись, можуть попробувати взяти батарейку, можуть попробувати взяти готовий павербанк, маленький, великий, більший, ще більший. І зрозуміти, що на даному етапі Тесла – це не тільки еквівалент безпечності, економії і передових технологій. Це номер один в світі акумуляторів. Він є максимально збалансованим. Ми можемо з нього отримати максимум електроенергії за мінімальні кошти. Тому що ви, сходивши на радіобазар чи пішовши в магазин, ви побачите, що один пальчиковий елемент, неважливо, чи це 18650 чи 21700, вони коштують в середньому 200 гривень. З автомобіля Тесла цей елемент коштує 70-80 гривень, 50 гривень. Цей елемент насправді найкращий, який ви можете отримати. Якщо ми не беремо там молісел, ті батарейки, які високотокові, які використовуються в FPV-дронах. Вузьконаправлені елементи, які зроблені трошки для інших задач. Тобто в нас є задача для цивільного населення, задача дуже проста – зарядити і отримати максимум за мінімальні кошти. Це можна зробити з будь-якого елемента Тесла. Давай я поясню, чому дешевше, тому що, може, хтось не розуміє. Насправді дешевше тому, що в нас немає розмитнення в Україні на електромобілі взагалі. Тож, оскільки нема розмитнення, то ці машини везуться просто в кожен город, в кожну хату. Привозить собі хтось Теслу. І в кінцевому результаті, коли розуміє, що він її не може відремонтувати, або то дуже дорого, він її розбирає. Тож на сьогоднішній день батарейки впали в ціні настільки, ми можемо ставити їх отак на стінку. Тому що вартість такої батарейки від $6 тисяч
Ну не від 6, навіть менше. Ну 4,5 буде 60 кВт коштувати. 4,5. 55 кВт. 4,5. Від 4,5 тисяч доларів до 10 тисяч доларів ви можете отримати собі батареєчку на виробництво або додому. Якщо так сталося, що ви якимось чином пошкодили батарейку, або приїхала вона вже пошкоджена, або вийшла з ладу, або дисбаланс, то ви можете приїхати до нас. Ми у вас її викупимо, собі розберемо. Те, що зламалось, ми викинемо. Те, що лишилось ціле, ми використаємо. І поставимо вам нову батареєчку, яка у вас має стояти, тільки без дисбалансу і без проблем. І ви собі поїхали далі насолоджуватися своєю автівочкою. Є один момент, який відрізняє нашу компанію від іншої компанії. В такій батарейці знаходиться 16 модулів. Банальна ситуація. Людина приїхала і в неї на зарядки швидкісні відпали 2 вусика, балансувальні вусики. Машина відказується їхати, він вже нікуди не їде. Людина визиває евакуатор, приїжджає на СТО. Вона може приїхати на наше СТО, може приїхати на інше СТО, може приїхати на СТО, яке назвати можна таким неприємним словом, як шахраї. Тобто, що шахраї роблять? Шахраї відкривають батарею, дивляться 2 модуля, які відпали вусики в них. Ремонтують ці 2 модуля. Запаковують назад батарею, ставлять людині, і людина поїхала. В чому шахрайство? Шахрайство в тому, що людина через деякий період приїде знов на СТО. Приїжджаючи на СТО до нас, людина не має цього шахрайства. Тому що ми добросовісно перепаюємо всі 16 модулів зразу, тут і зараз, випереджаючи час і не чекаючи, поки вусик відпаде знов. Тому що це дороговартісний ремонт. Цей ремонт коштує дорого. Людина, яка витрачає кошти на такий дорогий ремонт і приїжджає через 2 місяці знов на СТО. І тут вийшов Льоха, директор СТО, і хоче сказати Славіку, не пізди. Ну саме так, просто така ситуація саме з цією автівкою. То, що вона була одна із першою, і ми в цій автівці тільки припаяли 2 вусика. І клієнт поїздив десь півроку, в нього повідвалювались остальні. Після цього клієнта ми всі вусики пропаємо, які можуть відвалитися. І це чесно. Це якби еволюція ремонту. Ми ж не знали, що може таким чином відбуватися, але досвід, все приходить з досвіду. А тепер вернемося до еволюції. Йдемо до еволюції. І ось еволюція у нас в такому вигляді. 16 елементів на сотки, яку ми тільки що показували, і 5 елементів, які знаходяться в новій батареї. Машина схожа та сама, батарея по конфігурації така сама. Ось у нас одна батарейка і ось батарейка. В ній знаходиться таких 5 елементів. І якщо ми подивимося нашу еволюцію, ми побачимо таку цікаву штуку. Це BMB-плата, яка керує зарядом-розрядом, контролює, від неї виходять усики, які відвалюються. Вона візуально видно. Ми можемо побачити візуально один модуль і інший. Чим вони відрізняються? Питання дуже просте і банальна на нього відповідь теж проста. Ми можемо побачити, що тут є візуально видно людську працю. Отут люди рученьками своїми закладають там плати, закладають кришечки і так далі. Було раніше. Зараз все робиться автоматично. Автоматизація дійшла до того, що в нас навіть BMB-плата, вона залита таким силіконом, який не боїться вологи. В неї вже немає ніяких вусиків. У нас є абсолютно тверда поверхня, яка залита композитом, яка запечатана, і ми з нею нічого не можемо зробити. Автоматизація дійшла до того, що ми втратили ремонтопригодність. І розібрати цей модуль ми вже не можемо на частини, так як ми можемо зробити з тими 16 модулями або з тими 4. Ці 5 модулів, вони йдуть тільки 5. Ми можемо використати тільки модуль ціляком. Ми його не можемо порізати, розрізати чи щось з ним зробити. Навіть ми його не можемо відремонтувати. Якщо з ним щось трапилось, то фактично ми міняємо, ставимо нову батарейку, а це все використовуємо під павербанк. Тому з одного боку це добре. До речі, ти ще не сказав про еволюцію охолодження або підігріву батарейки. Тут я можу вам показати, як іде охолодження та обігрів батареї. Ось ви бачите, пальчик стоїть, ось другий. Ось іде пішло воно туди, звідти прийшло сюди, тут оминуло 2 пальчики, пішло далі. Там оминуло, знову пішло сюди. І це йде тут вход, а тут вихід.
Тобто можете розуміти, що це якби повноцінний радіатор. І якщо ви не змінюєте охолоджуючу жидкість в своїй автівці довгий тривалий час, то у вас може таке трапитись, що у вас оце все і отам позабивається, і ваша машина не буде охолоджувати, і не буде підігріватись, і буде постійно вибивати вам якусь помилку. Будуть горіти у вас помпи. Чому це так? Тому що потрібно змінювати раз, як мінімум 100 тисяч антифриз. Ми це все робимо. А тепер ідіть сюди і подивіться, як зроблено в новій батарейці. Відносно новій. Вона пішла з 21-го року. Вхід-вихід. Вхід-вихід. І подивіться, скільки цих вхідів-вихідів. Тут все трошки по-іншому. Фактично антифриз ви можете міняти раз в 150-200 тисяч в цій батарейці, але я не раджу. Бажано раз 100 тисяч все ж таки міняти антифриз в Теслі. Знов таки з досвідом. Колись до нас приїжджала людина і ми казали, що потрібно замінити батарейку, а вона захотіла, щоб ми замінили тільки один модуль. Ми сказали, це неможливо, не треба так робити. Воно їздити не буде. Він каже, а мені на продажу, мені все одно. Кажу, добре, тоді підписуй знаряди замовлення, що ти ніяких претензій до нас не маєш, і ми ніяку відповідальність та гарантію не несемо на таку машину. І у нас цей він-код з цією машиною, звичайно, забитий в базі. І якщо інший клієнт приїде до нас при купівлі цієї автівки, навіть на діагностику, то ми зразу видамо, що от воно мінялось, один модуль, гарантії нема, і людина задумується, чи варто купувати таку машину, або, може, і не варто. Тому один модуль я не раджу міняти, тому що ці модулі мають різний пробіг. А підібрати, наприклад, щоб було 30 тисяч пробігу в батареї і 30 тисяч пробігу десь в якомусь модулі, який ви десь на мусорці знайшли, це майже неможливо. І все одно, якщо ви навіть підберете, то, можливо, за ті 30 тисяч машина була перформансом, і на ній навалювали, і вона трошки просіла. А той модуль, який ви купили і поставили, в ньому більша ємність, і він знов-таки не збалансується. Або вона поїде, але, можливо, місяць поїздить, можливо, тиждень. Ніхто не знає. Тому ми беремо батарейку, розбираємо, кидаємо її на вторинне виробництво, ставимо вам збалансовану, таку, як треба, в якій не було ніяких пошкоджень або проблем. Ну це все ми вертаємося до шахрайства. Тобто є шахраї, і на нашому досвіді дуже було не одна і не дві машини. Коли людина купує автомобіль, хоче отримати масу емоцій, це були ігрики, тройки, в них от такого форм-фактору батарейка. І люди-шахраї беруть, міняють один модуль. Один, другий, міняють, можливо, два. Запаковують її і людині продають. Людина отримує не емоцію позитивну, а вона отримує негативну емоцію. Тому що шахрай продав машину, і людина її не може використовувати, бо в ній замінені модулі. І були випадки, коли покупці такого прекрасного автомобіля його ненавидять, тому що вони не можуть навіть одного разу зарядитись. Ви уявляєте собі, один раз людина не може зарядитись. Вона купила машину, а вона купила собі головну біль, тому що вона витратила кошти раз, а їй треба зараз кудись діти батарею. Це теж таке глобальне рішення. Куди її, кому діти? Ми її у вас викупимо. І вам поставимо просто іншу, цілу, запечатану заводську батарею. І це не буде шахрайством. І не ведіться на шахраїв, які вам будуть розказувати, що ми вам замінимо один модуль, ви будете їздити довго і щасливо. Жодна компанія поки що не дає гарантію на отакий ремонт оцієї батареї. Навіть Тесла. Вона забирає цю батарейку цілком і ставить вам нову, точно так же, як робимо ми. Якщо вам хтось дасть гарантію на отаку ремонтовану батарею з заміною модуля, бо її можна поремонтувати, патрубок можливо замінити корпус, перекинути всі ці цілі елементи в інший корпус. Ремонт можливий цієї батареї, але заміна цих елементів там одного чи двох, а докидувати сюди ще два. Саме в трійці і в пледі такого неможливо зробити. Зі старими модулями, отакими можна це робити, ніяких проблем не буде. А з цими модулями, на жаль. Ну як ніяких, потрібно підібрати також модуль з правильною ємністю і таке інше. Це вказує все на еволюцію, як Тесла розвивається і як вона робить автоматизацію цих батарей. Ми можемо побачити автоматизацію тут, ми можемо побачити автоматизацію тут. Тут її мінімум, її мало там. І це... Людської праці мало мається на увазі. Да, тут людської праці
І її в майбутньому не буде. Тому що ми, коли розбираємо батарейку, ми її не можемо зремонтувати. Якщо ми цю можемо витягнути, поставити, Ми в пледовській батарейці фактично навіть не можемо замінити корпус. Тому що вона там так спаяна, зроблена, скручена. вона лазером зварена. Ну так, да, лазером зварена, що ми просто не можемо її розрізати і замінити корпус, і щоб вона поїхала далі. Верхню кришку зняти можна, якщо доступ кудись є, підварити якусь дирку, то це можливо, але так, щоб не пошкодити модуль і зібрати її знову назад. На таке ми можемо, в принципі, дати гарантію. Але ж все одно, для нас не важко замінити батарейку, викупити у вас стару і поставити вам нову. Хоч таку, хоч таку, хоч отаку. І насправді баланс викупити і пошукати в ринку нормальну, він не є настільки великим в розриві, щоб її варто платити за ремонт, за прив'язку, за монтаж і так далі. Тобто вам потрібно гарно порахувати математику і зрозуміти, що краще переплатити $1000-2, взяти цілий заводський елемент оцей. Це важливо, це серце автомобіля. Не розібраний. Не розібраний, не ремонтований. І поставити собі їздити довго і щасливо, ніж взяти отаку батарейку, поремонтувати, заклеїти її. Вона може виглядати все гарно, але ніхто вам гарантії не дає. І той, хто вам дасть гарантію, дайте нам його номер телефона. Ми хочемо з ним поспілкуватись і під'їхати, поцікавитись, як в нього так вийшло. Справа в тому, що він не хоче з нами спілкуватися, тому давай закінчувати вже це відео. Ми, в принципі, розповіли дуже багато про батарейки Tesla, дуже багато про те, що ми виробляємо, яке в нас вторинне виробництво з цих батарейок, і про те, як ми допомагаємо ЗСУ. Коротше кажучи, лайк нам і підписка, бо я вже так втомився, що просто капець. Ну, До ми зустрічі. підемо працювати. Гарного вечора. Ну, блядь, все сказали? Ні, ми тільки почали.